Здрасте, Василю. Ніхто ніхуя не... Ой, звини за виражені. Ніхто не хера не кели і не мели. Мені 52 годи ось буде. А я своє аджив вже. Ну їм буду ще, що я можу предложити. Оце прийду, руки не за що не беруться, як на те подивиться. Нічого не охота брати, і руки не беруться. Тоді я заробляв, я мав гроші. Я не хуй на всіх ложив, не ложив, як сказати, ну, було в мене на дітей, на внуків я мог. Уся квартиру у долгу взяв, не в долг, а в кредит. І тепер я, блядь, мені хоч у петлю лізь, ні хати нема, і заложити нічим. А платити же то треба. Доці 30 год, старша у мене дочка, це син менший, а це пазнячок у мене. Ну що я можу їм дати, от скажи, ну що, ну Рома, я тобі по правді кажу. Розбило 11 марта, хата згоріла, а вони прийшли в маї. Ну де ви, бляді, були, що ви, чим ви зайняті, що не можна було прийти подивитися, чи що? Йобані є ви скоти, бля. Ну кому пожалуватися, Рома? Я пожалувався на світ, що нема. Він мені об'яснив, купи щотчик, зареєструй провода. Тоді ми приїдемо. Ну яка це держава, яка це помощь, блядь, суки, дай все. Привіт, Степане. Здравствуйте. Вон ходить. Ну що, куди йому пойти? Як не мав його нічого. Ну куди йому пойти, блядь, у цьому, блядь, дитяті? Блядь? Ну, ти не лементуйся. Да не лементуйся, я правду кажу, а що я здрав. Зразу всім не зробити, понімаєш? Тисячі таких людей. Тисячі. Зразу всім не зробить, по-любому. Я. Так що ти. Так у мене хоч хата ціла. Ну, так а окон же нема. Розбомбили. Окон немає. Ну. Хаті. Фіонкою забити. Солярку мою розбомбило, блядь, наскрозь пройшла бомба. А машина напротив стояла за 5 метрів і царапини. Нехера. Ну, послідаємося. Онь, бомба тут зайшла, і тут ця стена впала, блядь. Хату посекло, вікна полетали всі. Все так. Добре, що кажу, все суверну хату. Все, така музика. Нічого не осталось. Вон бачите, де осколки, у хату. Потолок, і вони тут. Ой, бля. У мене жінка. Боліла онкологією, а без балів всього нет, ні де взяти. Треба вже морги, коли був останній. Руслан був вже такий ручки. Він 5 разів з санчасті свої приносив обезбалюще, щоб не знали. Ну, хлопці знали, побили їм голову розбили. Да, русські свої ж. Откуда вони узнали, хто? Ну хто ж здав, бляха? Він тихенько принесе на це каже, щоб ніхто не знав. Але я ще потихеньку каяв, потім ще принесу, ще принесу. Прийшов з бутилкою, яка я прийшов вас у хазяйку поминути. Він сам розказував і плакав. Коли ми двоє діток, каже, 2 годики, каже, 6 годиків, 29 годин. Такий пацан був путящий. Може, вже не прийдуть. Та, їх там кончать. Скажи, чи вони, блядь, забірвані якісь, щоб як мурашки лізуть, знаєш, що на смерть лізе, блядь. І все одно не зупиняється. Може, Європа трохи построху оружия доставляє. Наші хлопці більш-менш чітче б'ють, чим. Вони ж, кажуть, вони не обучені. Вони не обстріляні, не обучені, вони тупі. Ой, блядь. Кажуть, пушечне м'ясо. Еще. Оце тільки Руслан це був командир відділення, він сержант. Він розказав, коли нас збирали, блядь, тупорили, блядь. Не понимаю, де одиночки, де короткі, де автоматичні, блядь. Ну,
Вони удивлялись, кажуть, а свати уцелі, блядь, і газ уцелі. У хату зайшов, блядь, і вода, і туалет уцелі. Понимаєш, удивлялись, це дикарі вообще, дикарі. Охренеть, вода в хаті, газ горить. Загинув хтось з села? Так, да, я забув, ось, ось. Послідня хата на углу, то, з лівої сторони, моя кума. Так чи її ранило, чи її вона з перепугу, чи я не знаю, що вона. Бо коли вона воду набирала, воно от гакнуло, і вона впала. Умотали, умотали пострадло, віднесли, укинули в яму, так. Казав, не змінили, як собаку туди йшов. І того, вона потік церкві, там стоїть автобус, теж то хата спана, теж хазяїна вбило. І тут воював батько із двома синами. Тоже, так двох синів його вложили там. Коли він знайшов, так там як верещав, на все село верещав. Страшне діло. І вони два рядом убиті лежали. Ну, катували, так, да, тому що були роздіті, десь катували. Так як верещав, тут на все село. Страшне діло. А ви чули, так? Чув. Чув, я тільки не тут був, я був там, де то мешки лежать. Так називають діти блокпост. Якраз тишина була, воно вечором це було. Так страшно діло. А сумно було. Що це за блокпост ви зробили? Це не я, це діти. Діти. Онуки мої. Діма, підходи! А можна нам їхати? Чи треба документи показувати? Ну, показувати документи. Добре. Так, в мене такі є. Добрий день. Хорошо. Можете приїжджати. Добрий день. Дякую. Можна їхати? Так. Дякую.